Друзі, доброго дня! Я юрист Валерій Табаков. Я висвітлюю хід кримінальної справи за вбивством Ірини Фаріон. І сьогодні я змушений дати детальну, всебічну правову оцінку інтерв'ю Андрія Іллєнка, яке він дав 13 травня 2026 року щодо справи про вбивство Ірини Фаріон. Моя мета – не політична полеміка, а виключно захист принципів правосуддя, які мають бути вище від емоцій, симпатій і політичних вподобань. Пане Іллєнко, ви виступали на тлі чорного прапора з написом «Свобода, іду на ви». Цей візуальний ряд одразу задає тон і перетворює ваше інтерв'ю з публічної розмови про правосуддя на відверту політичну акцію. Ви колишній народний депутат кількох скликань, публічна особа і офіцер батальйону «Свобода». Саме тому ваші слова несуть особливу вагу, але водночас накладають на вас і особливу юридичну, моральну та професійну відповідальність. На жаль, у цьому інтерв'ю базові принципи кримінального процесу були суттєво проігноровані на користь емоційної риторики. Давайте розберемо ключові тези вашого виступу по суті, виключно з правової точки зору, крок за кроком. По-перше, ви неодноразово називаєте обвинуваченого Зінченка цинічним вбивцею, психопатом, закоріненним злочинцем ще до того, як суд виніс будь-який вирок. Це пряме і грубе порушення презумпції невинуватості, яка закріплена статтею 62 Конституції України та статтею 2 Кримінального процесуального кодексу, доки немає остаточного обвинувального вироку, який набрав законної сили, кожна людина вважається невинуватою. Це, звісно, відомо і школяру. Це не просто формальність, пане Іллєнко, це один із фундаментальних принципів правової держави, який захищає кожного громадянина від свавілля влади та суспільного осуду. Публічні політики, які порушують цей принцип у резонансних справах, створюють потужний суспільний тиск на суддів, підривають довіру до всього судочинства і ставлять під загрозу справедливість кінцевого рішення. По-друге, ви активно скаржитесь на фарс, цирк і штучне затягування процесу з боку захисту. Однак те, що ви називаєте фарсом, насправді є реалізацією конституційного права на захист статті 20, 42, 63 КПК. Зміна адвокатів, клопотання про відкладення засідань, оскарження доказів, заяви про стан здоров'я – все це прямо передбачено законом і є стандартною практикою в складних кримінальних справах. Якщо в матеріалах справи десятки томів, захист має реальне право вимагати достатнього часу на ознайомлення. Навіть спроби суїциду чи погіршення психічного стану обвинуваченого є підставою для
призначення судово-психіатричної експертизи, а не автоматичним приводом для звинувачень у циркові. Суд зобов'язаний забезпечувати справедливий баланс між правами обвинувачення і захисту. Постійні скарги на затягування з боку потерпілих і громадськості дуже часто призводять до скасування вироків в апеляції та в Європейському суді з прав людини. Краще витратити більше часу і отримати стійкий, законний вирок, який не розвалиться через процесуальні порушення, ніж швидке, але паперове рішення, яке потім не витримає жодної серйозної перевірки. По-третє, ви критикуєте адвокатів обвинуваченого за те, що вони нібито поливають брудом Ірину Фаріон і ставлять під сумнів її статус громадського діяча. Так, такі висловлювання можуть бути болісними для рідних і близьких. Але якщо захист намагається оскаржити кваліфікацію злочину за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу вбивство з мотивів національної або політичної ненависті, то характер публічної діяльності потерпілої може мати юридичне значення для встановлення або спростування мотиву. Це не виправдання вбивства, а законна спроба побудови лінії захисту в рамках процесуальних прав. Перехідна особистість адвокатів, ті самі, що захищають сепарів і колаборантів, це класичний прийом ad hominem. Він не додає аргументів і не робить честі публічній особі. Кожен обвинувачений має право на захист, незалежно від того, наскільки непопулярною є його особа. Якщо адвокати порушують етичні норми, є відповідні дисциплінарні органи. В іншому випадку такі закиди лише деморалізують адвокатуру і підривають довіру до всього інституту захисту. По-четверте, ваша категорична вимога тільки довічне і заяви, що іншого бути не може, є прямим тиском на суд. Покарання визначає виключно суд на підставі всебічного дослідження матеріалів справи, доведеності вини, характеру злочину, особи обвинуваченого, наявності пом'якшувальних і обтяжувальних обставин. Навіть за тяжкого обвинувачення довічне ув'язнення не призначається автоматично. Суд зобов'язаний враховувати вік, попередні судимості, поведінку під час слідства, стан здоров'я та інші фактори. Публічні вимоги політиків щодо конкретного виду і розміру покарання створюють небезпечний прецедент і можуть стати підставою для оскарження вироку. Особливо турбує загальний тон вашого інтерв'ю. Замість заклику до об'єктивного, спокійного і суто законного розгляду справи ми чуємо емоційну політичну риторику. Символ боротьби, Москва, промосковські сили, герої не вмирають. Суд – це не продовження політичної боротьби і не майданчик для гасел. Суд – це місце для встановлення фактів, оцінки доказів
і застосування норм закону в суворій відповідності до процесуального кодексу. Ірина Фаріон, безумовно, мала право на життя і на повноцінний захист держави. Але обвинувачений Зінченко, незалежно від наших особистих емоцій, також має право на справедливий, неупереджений і прозорий судовий процес. Якщо ми цього права його позбавимо, ми самі будемо руйнувати ті принципи правової держави, за які нібито ви воюєте на фронті. Я не захищаю Зінченка і не оцінюю його вину. Це прерогатива суду. Я захищаю принцип верховенства права. Якщо ми хочемо, щоб вирок у цій резонансній справі був міцним, законним, нескасовуваним і визнаним як в Україні, так і на міжнародному рівні, він має бути винесений у залі суду на підставі доказів, а не сформований під впливом емоційних інтерв'ю на тлі чорного прапора з гаслом «Іду на ви». Додатково хочу сказати наступне. Я вважаю себе потерпілим у справі Фаріон, як рускоговорящий, який в результаті її вбивства не зміг отримати від держави захисту своїх прав у вигляді вироку по статті 161 Уголовного кодексу України за розпалювання ворожнечі, в якій звинувачувала СБУ Ірину Фаріон. Ця обставина лише підкреслює важливість дотримання принципів справедливого судочинства для всіх сторін і всіх громадян, незалежно від мовних чи політичних переконань. Правова держава або захищає права кожного, або не захищає нікого. Саме тому так важливо, щоб процес проходив строго в правовому полі, без політичного тиску, з будь-якої сторони. Справедливість – це не емоції, не політичні гасла і не швидка помста. Справедливість – це насамперед жорстке дотримання процедури, належної оцінки доказів і поваги до прав усіх учасників процесу, навіть якщо їхні погляди або мова нам категорично не подобаються. Дякую всім за увагу. Якщо вам важлива тема верховенства права, незалежності суду і справжньої правової держави, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте це відео. Правова держава починається з кожного з нас, з нашого спокою, вимогливості до доказів і поваги до процедури, навіть коли це дуже важко, емоційно. З вами був юрист Валерій Табаков. До нових зустрічей.